Бля, круче копається, копали сразу бігом, блядь. Ти взагалі йому передай, йому, що гроші рано копати, сніг має зійти, а то він починає вже грядки садити, поняв, да? Туда не ходи, ходи туда, там сніг. Сніг в башка попадеться. По яйця, і совсем мокрий буде. Забыл.
їхали як люди, блядь. Це треба йому впертися сюди, нахуй, блядь, стояти тут півдня, блядь. Говорится в песне, а чтоб стоять, я должен держаться корней. Опять, помнишь, такая же снимай сюда, б***ь. Саня, центральный выпал, б***ный насос, б***ь.